Все, привіт-привіт! Сьогодні ми малюємо сома. Минулого разу ми його досліджували, так? Так. А тепер будемо малювати. Так, Ілона малює з цієї сторони, я у цій. Так, що малюємо? Малюємо ось таку завітушку, закрутульку. Ось така, в Ілони менша вийшла. Добре, давай зробимо тут трошечки більше, тут трошечки менше, добре? Потім тут у нас буде рот, і ми покажемо його. Сломалось. Давай рот покажемо. Ти тут показуй. Так. Так. Ось такий рот вийшов. Молодець. Далі. Нам треба показати, що наша риба ось тут має половиночку. Звідси з цього краю тягнеш до серединки. А, сюди. Звідси тягнеш сюди. А. Так. А, молодець. Далі я показую, що риба яка у нас товста. Ні, від рота. Доні, не в ту сторону. О, так. Тепер нам треба показати ще товщину хвоста. Він буде от такий тут товстий. І звідси з цієї точки. Так. Ось так має вийти. Добре. Тепер нам треба показати його хвіст. Давай покажемо дві крапочки і зробимо ось так. А, це я знаю. Угу. Тепер от так. А яку ти сторону? Добре, хай буде. Добре. У нашого сома зверху був плавник, пам'ятаєш, такий великий. А в цих сумів, що я на зображенні показую, що я знайшла в інтернеті, був менший. Давай намалюємо, як у нашого ще тут. Так, і зробимо ці такі кісточки на плавниках. Не знаю, як вони називаються, біологи будуть знати, як називають. Ось так. Давай і в тебе тут зробимо, добре? Так. О, далі я знаю. А далі ти саменька, бо ти молодець. О, які очки. Очка, так, ну хоча в нього малесенькі такі очки, але ми зробимо такі. Угу. Молодець. Так. Ой. Угу. Так. Добре. Забирай ручку, щоб видно було. Животик в нього є? Є. Животик доповняє. Тут знизу в нього ще один плавничок. Нижній такий. У тебе красивий буде. І в тебе мене. І в тебе буде красивий, не всі. Тому що мама... Мам, перестань, у мене не красивий. У мене теж не одразу все вийшло. У тебе красивіше, чому мене. Ти зараз розфарбуєш, він буде прекрасний. Тут, давай, роби ці. Так. А це уси? Буде вус. Не витирай. Давай, роби. Зроби ще тут ці. Так. Добре. Щоб він був ще схожий на сома, йому треба зробити жабри. У нас легені, а у риб жабри. От вони тут. І звідси виходили бульбашки. Ага. У нас такі бульбашки, пам'ятаєш? О, виходили. Так. І помню, він мене так напутав. Напугав тебе, та налякав тебе того, що... Коли приніс тату, то є... Бо він бульбашки випускав, да? Так бульк-бульк-бульк-бульк. Він ні, дихав. Ні, сильніше. А ми дихаємо через що? Через ніс? Через ніс? У нього теж є ніс. Вау. Теж є ніс у сома. Так, тема в нас підводний світ. Тому ми намалюємо і бульбашки, і ці... Зуби. Зуби в нього нема. В щуки були зуби, пам'ятаєш? Ми показували, що в щуки є, в сома нема. Так, рот зробили. Так, тепер, щоб він був ще схожий на сома,
Нам треба йому зробити вуса. А я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Всі бульбашки, не пам'ятаю. Не пам'ятаєш бульбашки? Ну подивишся відео, будеш пам'ятати. З двох сторін виходили бульбашки. Ні, коли як він так от робить. А, тут жабри в нього відкриваються, так як у тебе нос. Ти так дихаєш, і твої ніздрі теж махаються, да? Угу. Ми рахували, скільки було у сома вусів? Я помню, у нього тут були крапочки. Чотири. Чотири з одної сторони, чотири з другої. І скільки то разом? Один, два, три. Вісім. Вісім. Три і три то шість. А чотири і чотири. Чотири і чотири то вісім. Так, і в нього ще тут два такі короткі. Давай пригадаємо, для чого йому ці вуса? Він досліджує підводне середовище, так? А це мглана то акула? Акула? Акула морська рибка. А цей сом він, у прісній воді живе. Не рибка, а сом. Сом живе у прісній воді, а акула живе у морській воді, в солоні. Вау! Давай, роби хвостики ще. Угу. Пам'ятаєш, скільки плавників було? У людей руки, а в рибки що? Плавники, так? Да? Так. Я поки що ще намалюю. Тут такі. А коли будемо краба малювати? А краб теж у солоній воді? У солоній воді, так живе краб. Так, водорості намалюю. І такі водорості. То в мене мало місця. Та тут малюють водорості. От такі. Так, тут равличка такого намалюю. Так, тут камінчики всякі зробимо. І такий у нас буде підводний світ. І мене теж. І камінчики теж мають власну тінь. Вусики. Ага, вусики. Я задні ще неї є тут. Ось так. А, точно. Да. Я ще одну улітку зроблю, тато. І тата улітку. Добре. Роби тата і будемо приступати до кольорового вирішення. Ти чітками. Ага, ти бульбашки не намалювала. Давай ще я тобі бульбашки намалюю, бо я хотіла показувати, як бульбашки малювати, власну тінь і відблиски на бульбашках. Давай, роби синім ось такі. Як власну тінь, як у вигляді місячика. Мама, тут повно синього. Багато в тебе синього. Не повно, а багато. Шановні глядачі, ми запрошуємо вас на Закарпаття. Ви дуже багато дізнаєтеся нових слів, які ми закарпатці запозичили у сусідніх країн. Да, ми межуємо з Чехією, Угорщиною і Румунією. Словакія, Румунія і Чехія. Бачите, я задумалася і так. Робимо, я роблю фіолетовим. Ось тут такі. Це не малюю скоро. Крапочки. Швидко не малювати? Так. Добре. Так. А там ти береш фіолетовим, а потім будуть іти. Сині. Ось так, сині. Це мені тут мішає, де воно? А, тут? Так, да, під плавником. Тут? Так. Да. Ой. А потім... Добре, правильно. А потім будуть йти такі зелені. Я за тобою не успіваю. Нічого, я потім тобі допоможу. Не треба. Просто діткам не цікаво буде, якщо ти будеш так довго малювати. І жовті. Думаєш, у мене так красиво буде виходити? Звісно, вийде, я ж тобі вірю. У мене не буде так красиво. Ти пам'ятаєш,
це відео про воду. Воду, в яку вірили, вона яка була? Яка красива, так? Ну, давай, давай, роби. Роби, я потім, я ще зроблю. Поки водорості. От так от. Да. У мене не розтікається. Ну і добре, що не розтікається. Ну, ти ж фломастером не робиш. Синім не забудь. Та я вже синім тут. Да, синій був уже в тебе. А, ну, давай, роби там. І синім тут. Тут, тут. Так, тут, тут. Так. Жовтий. Я беру такий тепло. І жовтий. Я беру ось такий тепло, трохи дуже лагідний, і він спотить. Дуже ніжний, да? Так. Його ж раз кончики спортиці. А ротик всередині якими кольорами я зробила? І оранжевим, і червоним. Да? Я буду просто щоб червоним. Видно було, що все оранжеве, я тут додаю трошечки жовтого. А ще треба розовий, я зроблю ісячок розовий. Ну зроби, зроби. Так. Ти не тільки тут супер, тільки порота хубки і порота. А ще А. Давай, давай, роби. Червоний. В школі теж вчителька буде на дошці писати, а вам треба буде встигати думати в голові, що вона зробила. І перемальовувати або переписувати з дошки. Ти не йдеш ще в школу, ти ще почекаєш, поки підуть із айпадами в школу, да? А не з важкими книжками. Ні, мам, ти мене запишеш скоро. Запишу, да. Уже прям книжка. Сьогодні. Так. Да. А тут. У нашої Ілони великі очікування від садочка. Вона думає, що, вірніше від школи, вона думає, що в школі так весело, як. А мені весело чомусь у школі. Та бо ти до мене на уроки ходиш, тому тобі весело. Да. Не всіх учителів весело на уроках. Треба сидіти гарно. І що? А я люблю сидіти, а не то, що спати. Ти спати в садочку не любиш, так? Так, я просто не люблю спати. Так, давай роби. А не заставляй в садку. Та бо ви маєте право на відпочинок. А я не ви маю права. Ви там граєтеся. А я не маю права. Якщо я не хочу спати, значить я не маю права. Ти маєш право, ти маєш право на вибір. Тірах, не спіши, гарненько, та спокійно. Та бо я не знаю, який це світ. Всі треба брати. Всі гарні кольори, всі відтінки. Давай. Бачите, які я кольори використовую? Різні. І чим більше відтінків, тим гарніше вийде наш соник. Власну тіні ще підкреслю по вологому. Я йду в школу, та по замкам тамка ще можна малювати. Ти думаєш, що в школі лише малюють? Ні. В школі я на знаю. Уроках малювання дітки поки що учать математику. На тамка колись малювання роблять. Колись? Так. Донечко, в тебе великі очікування від школи. Да. Да. Да, тому ти підеш на слідуючий рік в школу. А, ні, я йду. Коли в школі щось зміниться. Ну, давай, роби. Тут я зроблю темніше. Ось так. Роблю інший. Світ, я хочу ось такий відзеленький. А ти дивилася, що я тут робила? Жовтий, потім салатовий і йшов знизу темно-зелений такий холодний відтінок. Пам'ятаєш? Угу. Давай, зроби. А там язичок, бачиш, торчить. Добре. Зробимо йому язичок.
покажемо ще тут. Черва. Навчився мене ось такі красиві. Більше водички, донечку, більше водички. О, тепер кушай тут. Давай, можна такі, будемо робити такі керби. Тут зверху жовтий. Так. Потім іде зелений. Візьми собі товстіший пензик, цей дуже худенький. Будь ласка, донечко, тебе краще вийде, якщо ти візьмеш товстіший. Ні. На, цей візьми. Ось так. Давай швидше, тому що я спізнюся на урок, Ілона. Ей, убери ручку, не бачу. Давай. Ого, откуда ти цей? То я поставила там. Та я казала, що мені допомагати. Я тебе почула. Але я боюся, що я спізнюся на урок. Мене дітки в школі будуть чекати. Все? Так. Все? Можна ще я підправлю трошечки? Так, дітки. Внизу ми завжди кладемо холодний відтінок. Камінчики ми мали намалювати. Ось так. Горизонтально кладемо пензлик. Густіше. І переходимо в синій відтінок. Ось такий у нас вийшов соник. І тут ще трошечки жовтого, трошечки зеленого. Ось так, ось такими були молодці. Дякую, що нас додивилися до кінця. Дякую, що малюєте з нами. І що треба казати, Ілона? Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Все, пока-пока. А якщо не подобається, ставте дізлайки, да? Ні. Ні? Лише подобайки хай кладуть. Навіть не подобається, то все одно ставте. Добре, все, пока-пока.